24 роки ув'язнення за захист Маріуполя. Таке рішення виніс суд так званої ДНР для запорізького військового Максима. Його мати Наталя розповідає, син ніс службу в Маріуполі. Під час окупації міста тримав оборону на комбінаті Ілліча, а вже в квітні 2022 року потрапив до російського полону. Ну, а далі почалися його пошуки. Пошуки по російським ЗМІ, по телеграм-каналам, по сайтам, пошуки звернення до наших організацій, які займаються пошуками. І вся інформація, що надходила від сина, це було від звільнених з полону або від російських сайтів. Спочатку Максим перебував в колонії в Оленівці. Згодом його перевели в Тверську область РФ, далі – у Мордовію, розповідає Наталя. Мордовія – це одна із тяжких колоній, можна сказати, пекельних, де дуже катують наших полонених. Після того перевезли його в Донецьку область, і в грудні вже вийшла стаття про те, що його засудили на 24 роки. Одначе за вбивство мирного жителя. Мати Максима показує фото сина із судової зали так званої ДНР. Каже, за понад 2 роки у полоні кардинально змінився. Дуже схуд та має криваві рани на обличчі. Було відео з його допиту. Він там, видно було, що він блідий, схудлий дуже, заляканий. Він наче як читав те, що йому текст такий йому предоставили, тому що він ніколи не виражався так, як там такими виразами, як було на відео. І це було понятно, що він це під примусом, під тортурами, під катуванням, це все було сказано. Двічі син надсилав листи із полону. Жінка каже, про умови утримання не розповідав, лише писав, що живий. Він в листі написав, що він отримав від мене листа з фотографіями, і тоді він написав, що передивляючись ці фотографії, мене підтримує те, що ви мене чекаєте, що моя сім'я, і це дає мені сили, що моя сім'я мене чекає. Нині Наталя разом із іншими родинами полонених захисників щотижня виходить на мирні акції. Тому що в обмінах захисників Маріуполя дуже погано повертають, а засуджених ми зовсім не бачимо в обмінах. Я постійно їжджу в координаційний штаб, в офіс по правам людини. Були на зустрічі у турецького омбудсмена пана Малкача. Тоді ми через українську діаспору в Римі передаємо списки і звернення з допомогою повернути наших захисників. Наталя каже, попри те, що засуджених в РФ оборонців Маріуполя повернути складно, боротись за сина буде до останнього. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.